11:30 колона байкерів заїжджає до Тернополя з Рівного. Мотоциклісти їдуть вулицями Київської, Злуки, Галицької, Крушельницької та через центр міста Замковою та Руською. Учасники мотопробігу «Єднання» зупинились на півгодини на площі героїв Євромайдану. У мотопробігу бере участь 58-річний Олександр Проценко на псевдодід. З собою везе прапор із символікою міста Бровари, звідки він родом. І це все, що ви бачите, міста, про які ми проїхали, представники кожного міста підписуються. Ось підпис «Мото Тернопіль». Це єдина Україна, показати, що ми дійсно від півночі до півдня, від заходу до сходу – єдина країна. Це основний меседж цього пробігу. Лілія Стрекоза з Дніпра у заїзді бере участь втретє. Каже, готувалася до мотопробігу від зими. Жінка розповідає, розмалювати мотоцикл їй допомогла подруга. Це Петриківський розпис. Бо Дніпро славиться Петриківкою, так що намалювали. І я їй подрузі сказала, намалюй тут, щоб було слава Україні, а з того краю тризуб. І проїхатися всією країною. А як вас кличуть у цьому? Стрікоза. Стрікоза? А чому стрікоза? Та літає воно по всій країні. Юлія Пащенко родом із Світловодська. Стартувала жінка разом із усіма в Ужгороді. Дуже давно на мотіку, 13 років в цьому русі, я вже дуже гарно їздю. Мене ще повинна ще в Києві приєднатися менша дочка, і вона буде зі мною теж. Патріотично налаштовані. Байкери подорожують із державним і кримсько-татарським прапорами. Останній везуть до Чонгару на Херсонщині, каже байкер із Житомирщини Володимир Кобилинський. Цей стяг буде передан кримсько-татарському населенню на Чонгарі, бо так як сьогодні та власть, що освобождає Крим, вона не пускає нас туди, на нашу землю не пускає. Завести цей прапор в Крим і в Криму його поставити прямо на центральній площі, щоб вони знали, що вся Україна, то є єдина Україна. І Україна про їх не забула. Мотопробіг єдності триватиме до 2 серпня. Мотоциклісти вже проїхали Івано-Франківську, Львівську, Волинську та Рівненську області. Фінішувати мають на острові Хортиця, каже Микола Спірідонов. Ми веземо прапор України. Ми його будемо підіймати на Хортиці в кінці маршруту, поновлювати. Ми це робимо вже 4-й рік. Це єднання всіх, єднання мотоспільноти. Демонстрація того, що не важливо звідки ти, важливо те, що ти є українець, що ти кохаєш свою країну. Після Тернополя байкери вирушать на Хмельниччину та Вінниччину, розповів Микола Спірідонов. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.